Нова сучасна програма для дітей – «Мініфеномента. Експерименти для цікавих уроків та перерв». Саме таку назву має освітянський проєкт, який презентували у Кривому Розі. У рамках проєкту на базі однієї зі шкіл нашого міста відкрився перший пересувний інтерактивний музей, який розрахований для школярів молодшого віку, а саме для учнів з 1 по 4 клас. Це чудовий проєкт, тому що він відкриває перед дітьми нові обрії науки, він є вільним у користуванні. Це мобільний музей, який може переїздити з однієї школи в іншу, може рухатися. До кожного з цих стендів можна підійти в форматі гри, дослідити ті явища, які експонують ці стенди. Це здебільшого для дітей початкової школи. І вони, звичайно, ще фізику не вчили, не вчили розділи, які присвячені оптиці, коливання, механічному руху. Але їм дуже цікаво, як це все рухається, змінює колір, чому воно коливається, чому прискорюється. У музеї представлено 30 експериментальних станцій з магнетизму, гравітації та багатьох інших цікавих наукових явищ. Найголовніша мета такого проєкту – це відволікти дітей від гаджетів та повернути у реальний світ, а також привернути увагу до природничих наук, адже це не тільки цікаво, а ще й корисно для розвитку дитини. І мета цього проєкту спрямована на те, так сказати, щоб витягнути хлопця чи дівчину із комп'ютерного того світу до реального світу і продемонструвати їм феноменальне природне явище, які, я впевнений, є досвід цього, їх дуже будуть захоплювати, і це дасть поштовх для того, щоб вони після школи пішли працювати в реальний сектор економіки. Реалізація проєкту відбулася у рамках українсько-німецької програми «Розширений соціальний діалог в Дніпропетровській області» та проєкту «Екзем Дніпро» за підтримки Федерації організації роботодавців Дніпропетровщини. А таку оригінальну освітню методику розробив учений з Німеччини, а саме професор університету з Фленсбурга Луц Фізер. У цьому світі спостерігається дефіцит фахівців технічних спеціальностей. Тому ми в Кривому Розі впроваджуємо інноваційні технології навчання дітей. Зокрема, це стосується впровадження STEM освіти. Ми зараз відкрили музей, який, причому це інтерактивний музей для того, щоб діти мали можливість розвиватися. Така STEM освіта вже запроваджена у 20 навчальних закладів нашого міста. Основні напрямки її впровадження – це програмування, штучний інтелект, інтегрування, створення інтегрованих підходів викладання предметів природничо-математичного циклу та інші сучасні методи навчання. Зокрема, протягом січня-серпня 2024 року на базі експериментальних закладів STEM-спрямування будуть виставлені 37 станцій проєкту для проведення інтерактиву з школярами. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.